Де вам, фермеру, особливо малому, взяти кошти на будівництво залізничної колії до себе в господарство і побудувати точку завантаження зерна в вагони? Сьогодні багато хто з вас, фермерів, може похвалитися власною зерносушаркою, сепаратором та складами для зберігання зерна. Чого ж не вистачає вам особисто для того, щоб отримати максимальну ціну за вирощене вами зерно? Вам не вистачає двох речей. Перше, ваші об'єми зерна замалі. Друге, у вас немає відвантаження на залізничний транспорт. Так давайте ж з вами розберемося, як вирішити ці дві проблеми. Де вам, фермеру, особливо малому, взяти кошти на будівництво залізничної колії до себе в господарство і побудувати точку завантаження зерна в вагони? Давайте з вами сконцентруємось на найбільш реальних варіантах вирішення цих двох задач. Спочатку вирішуємо проблему збільшення об'ємів зерна. Самі ви тут зробити абсолютно нічого не можете. А якщо ви домовитесь і вступите в кооперацію з вашими колегами, такими ж як ви, дрібними, середніми чи великими фермерами, то розмова ваша з трейдером про продаж зерна буде базуватися вже не на 200 тонах зерна, а на 4 тисячах, наприклад. І тут ви будете говорити з ним вже з високопіднятою головою. Це перше. А друге, ви будете не сам, а зі своїми партнерами. Тому що одна голова – це добре, а дві – ще краще. До початку кожної посівної ви повинні домовлятися, що ви будете сіяти. Щоб не вийшло так, що один посіє пшеницю, другий – горох, третій – ріпак, четвертий – соняшник, а п'ятий – кукурудзу. Звичайно, що для отримання великого об'єму ви всі повинні сіяти одну і ту ж саму культуру. Ну, або ряд культур, щоб у вас були об'єми як мінімум від 1000 тонн. Ця співпраця дасть вам набагато більше, ніж ви очікуєте. Чому? Тому що ви зі своїми колегами будете обмінюватися ще своїм досвідом і технологіями. А отже, ви зменшите свої затрати, бачивши те, як ваші колеги господарюють, як вони вирішують свої виробничі проблеми. І друге, збільшите виручку від реалізації продукції, тому що ви своє зерно продаватимете в спільному об'ємі. А в результаті ваш прибуток, а це різниця між виручкою від реалізованого вами зерна та вашими зменшеними внаслідок такої співпраці затратами, збільшиться. Добре, тут наче все зрозуміло, скажете ви. Ну а як же нереальна задача будівництва залізниці до мене в господарство? Розповідаю. Ця задача вирішується таким чином. Так само, як ви всі разом домовитеся спільно продавати вирощене вами зерно, ви також спільно організуєте точку завантаження вашого зерна в залізничні вагони. Яким чином? Ви уважно вивчите карту залізниць вашого району, знайдете залізничну станцію. От вас, припустимо, 10 фермерів. Ви знаходите таку залізничну станцію, щоб відстань доставки зерна з кожного з ваших хазяйств до цієї станції була мінімальною. Таким чином, ви вже на старті економно пропонуєте вашу зернову логістику. Для можливості здійснення роботи по завантаженню зерна на відповідній станції, ви домовляєтеся з відповідними структурами залізниці, до якої належить ця станція, про розміщення вашого обладнання, а саме ковчега навантажувача зерна та автомобільних мобільних ваг. Для цього вам ще потрібен трактор з валом відбору потужності, для того, щоб приводити в дію шнеки вашого завантажувача. Все це обладнання ви придбаєте українського виробника, ще й 25% компенсації грошей собі отримаєте. І те, чого вам бракує – маленький вагончик-лабораторія – з однією лише навченою людиною, яка буде робити аналізи зерна, яке ви вантажівками привозитимете на станцію зі своїх складів. Ця людина, до речі, відразу ж після закінчення жнив чи після збирання пізніх зернових культур об'їде всі ваші господарства, повідбирає проби і зробить аналізи абсолютно всього вашого зерна
для того, щоб ви вже розуміли, яка якість зерна лежить у вас в коморі. Таким чином, ви будете отримувати додатковий прибуток не лише за рахунок найвищої ціни на зібране вами зерно, а ще й завдяки тому, що лабораторний контроль та зважування зерна буде підконтрольне тільки вам. Якщо у вас руки опускаються від незнання інформації чи від небажання боротися з бюрократією, якщо ви не знаєте, як юридично оформити весь цей процес чи технологію цього підприємства, вам не зрозуміло, яке лабораторне обладнання придбати, щоб купувати тільки необхідний мінімум, і де знайти людину, яка якісно буде виконувати ці аналізи, а допомогти вам у цьому нікому, Елеватор 911 вирішить всі ваші питання. Наш телефон плюс 38 068 02 911 03. Ми готові допомагати вам 24 години на добу, 366 днів в році.